Oh.
Yeah.
послання святого апостола Павла читання. Братя, мавши великого архиерея, що прийшов небо, Ісуса Божого Сина, приймаймося твердо віровизнання, бо ми не маємо такого архиерея, який не міг би співчувати нашим недугам. Він же не знав усього, подібно як ми, крім гріха. Приступімо вже з довір'ям до престолу благодаті, щоб отримати милість і знайти благодать на своєчасну поміч. Кожен архиерей, узятий з-поміж людей, настановляється для людей у справах Божих, що приносив дари та жертви за гріхи. Він же співчувати нетямущим та введеним в оману, бо й сам він неміччю охоплений, і тому повинен так за людей, як і за себе самого приносити жертви за гріхи. Чести цієї ніхто не бере сам собі, лише той, хто покликаний Богом, як Аарон. Так і Христос нас сам собі при свою славу стати архієреєм, бо набо від того, який до нього мовив: «Син мій єси, я сьогодні породив тебе», як на іншому місці каже: «Ти священний навіки за чином Мелхіседека». До євреїв послання святого апостола Павла читання. Братя, той, що свячить, і що свячився, і то знову, тому й не соромився називати їх братами, коли каже: «Я звіщу ім'я твоє моїм братам, хвалитимуть тебе серед громади, і ще буду надіятись на нього. Та й ось і я, діти, що їх Бог мені дав, а що діти були учасниками тіла і крови, то й він подібно брав участь у тому, щоб смертю знищити того, хто мав владу смерти, тобто диявола, і визволити тих, що їх страх смерти вже життя тримав у рабстві. Адже не ангелам йде на допомогу, а потомству Авраама, тому і мусів бути в усьому подібний до братів, щоб стати милосердним та рівним архієреєм у справах Божих на спокутування гріхів народу. Тому, власне, що страждав і сам був прибуваний, він може допомогти тим, що приходять через праву. Слава Тобі, Господи!
Святого чити за мною, хай зречеться себе самого. Візьме на себе хрест, підете слідом за мною. От хто хоче спасти свою душу, то її погубить. А хто погубить свою душу, мене ради та Євангеліє, то її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь, та напастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто хоче буде соромитися мене і моїх співбереців родом перед людним та грішним, то буде соромитися синчу величів, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм, істину кажу вам, є деякі отут присутні, що не зазнають смерті, аж поки не побачать царства Божого, що прийде у могутності. Будьмо уважні. Будь-які зачали Єлизавета, жінка Захарії, і так явися 5 місяців, кажучи, так учини мені Господь у ці дні, коли спрягнуся, щоб зняти мою ганьбу між людьми. 6-го місяця ангела приїв, був посланий Богом у місто Галилеї, якому ім'я Назарет, який ви заручили, чоловік мені на ім'я Йосиф, з Давидового дому, ім'я ж діви було Марія. Прийшовши до неї ангел, сказав їй, радуйся, благодатна Господь з тобою, благословенна тими жінками, вона ж стривожилася цим словом і почала роздумувати собі, що би мало значити це привітання. Ангел сказав їй, не бійся, Маріє, ти познайшла ласку Богу, ти зачнеш у лоні породи сина і даси йому ім'я Ісус. Він буде великим сином Всевишнього назветься. Господь дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме на тому Якова по віки, царювання його не буде кінця. Марія вже сказала до ангела, як воно станеться, коли я мужа не знаю. Ангел відповідь сказав їй, Дух Святий зійде на тебе і сила Всевишнього осінить тебе, тому і святе, що народиться, називається Син Божий. Ось як твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина, оце 6-й місяць, що її звуть неплідною. Нічого буде мені можливого Бога. Тоді Марія сказала, ось я Господня Своїня, нехай за мною станеться по твоєму слову. І відійшов від неї ангел. Велич недії, це є Воскресіння Господнє.
Нині четверте до Богів Єдності в нинішнє свято, яке кожен із нас переживає у нинішній святині під час нинішньої літургії, адже сьогодні, дорогі мої, розпочинається певно нова сторінка властивої історії нашої парафії. Адже величава святинь усієї католицької церкви, властиво дев'ята копія, яка є у цьому світі, властиво є у нашій святині, це Вікторинська плащаниця. І, властиво, дорогі мої, як я вже наголошував не один раз, і адже це кожен сам знає, що, властиво, Туринська плащаниця, властиво, ця копія Туринської плащаниці, не кожна святиня може похвалитися, не то, що похвалитися, але, властиво, навіть не кожна святиня не має можливості, щоб ця копія Туринської плащаниці завітала до даної святині. Ми сьогодні повірю продовжу тих двох тижнів, ми достатньо мати цю святиню в нашій церковці. Кожен із нас буде мати нагоду прийти, помолитися, приклонитися і одночасно сповнити і доповнити свою віру у то, для того, аби не саме не перше зцілити свою душу. Властиво у тому часі Великодного посту. Повірте мені, що згідно віри, згідно того повір'я, якого ми покладаємо на Господа Бога, ми, властиво, і отримуємо ті всі ласки Господні, і, властиво, згідно нашої віри, і так воно стається. І тим подовж тих двох тижнів ми будемо мати можливість доповнювати нашу, властиво, нашу віру. І дійсно, це є надзвичайно велика прикраса і святиня впродовж тої цієї подорожі. Тож, дорогі мої, наша Свята Церква, як я вже обговорив, проходить велике свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Адже Благовіщення Пресвятої Богородиці, кожен з нас розуміє, що то є особливе і початкове свято, властиво Благовіщення і так само Хрест. Ми бачимо, дорогі мої, що це є тільки два визначних відрізка життя Ісуса Христа. Це є початок. І це є завершення відкуплення усього людського роду. Властиво, це є завершення людського існування Бога чоловіка і земного існування Бога чоловіка тут на землі. Адже, дорогі мої, ми можемо собі хіба тільки уявити, які були надзвичайно нещасні люди у старому завіті. Адже після первородного гріха у них не було жодної надії у вічність. Це, дорогі мені, це є подібно до того, якби хтось нам, не дай Бог, сказав, що зараз наступить наступна хвилина, яка страйкує все життя, і на тому ти пропадеш, і в тебе не лишиться жодного світу. Властиво, дорогі мені, із тою доброю звіткою, звісткою Пресвятій Богородиці, подібно у цьому людство засяяло це проміння, це сонце. Це дійсно ця дорога, яка веде до нашого Творця. На кінець-то людство отримує довгоочікуваний мир і любов. Властиво Господь Бог ще раз у Благовіщенні. Він показує надзвичайно сильно, як він любить кожного із нас. Як він дійсно очікує для того, аби наше життя отримати і наповнити тою Божою присутністю. От ми дивимося, дорогі мої, на хрест. Ми можемо багато що говорити і роздумувати, адже Христос своїм розпинанням на хресті перетворює прокляття, перетворює знаряддя смерті у символ спасіння, який набирає особливого значення у кожному нашому житті. Адже ми своє життя починаємо Христом і завершуємо Христом, властиво через хрест ми переходимо в вічність. І ми отримуємо, властиво, через хрест це вічне життя, яке дарує Господь Бог кожному із нас. Візьмемо собі, пригадаємо хрест у дорогу. Пригадаємо собі, як Пресвята Богородиця стояла біля Христа і біля розіп'ятого свого Сина. І, властиво, Христос, дивлячися на Пресвяту Богородицю, він промовляє слова до Івана, тим самим промовляючи, сказав, це є твоя мама, це є твоя. Подібно, дорогі мої, і Христос до кожного із нас у поєднанні нинішнього свята промовляє до кожного із нас, що Пресвята Богородиця є кожною для нас матір'ю, тою потішителькою, тою охороною, тою, хто завжди випрошує свого Сина ті ласки, які нам подібні властиво для того, щоб жити добре і щасливим життям. Дивлячись на хрест,
чого не були сіли свої лиця, то й спорти великі відтужди, і нарвалися їх до реалізовані на дошкому носі. Господи, розкупай на носило Бога. Завжди мені повсякчас і навіки вічні.
Духа, нехай буде з усіма вами. І з Духом
слава превозвященнішого до тобою та нашого страна, і даруй святий цих нашого священників та навчали слово Твоє істини.
ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перша я. Вечері твої тайні віднесь, Сину Божий, мене причасницю прийми, бо ворогам твої тайни не повім, і поцілунку не дав тобі, як Юда, але як розвільник сповідаюся тобі. Помини мене, Господи, коли прийшу в царстві твої. Помини мене, Владико, коли прийшу в царстві твої. Помини мене, святий, коли прийшу в царстві твої. Нехай нема суд і нема осудження, буде мені причастя святих твоїх тайн, Господи.